Привіт! Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». У вивченні іноземної мови без помилок не обійтись. І це нормально. Пропоную обговорити сьогодні мій особистий топ помилок, які допускають учні. Сьогодні поговоримо про те, як не треба. Перше. «I am agree» повинне бути «I agree» без «m». Перекладаємо «я погоджуюсь». Never don't do it. Теж часто чую цю фразу. Запам'ятайте, якщо ви хочете сказати «ніколи не роби цього», в англійській мові неможливе подвійне заперечення. Тобто потрібно сказати або «don't do it», або «never do it». Наступне. «You speak English good» не є вірним виразом, так як потрібно вживати слово «well», щоб описати дієслово. Для того, щоб сказати «ти розмовляєш англійською добре», потрібно використати вираз «you speak English well». А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».